Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». А наступна семиденка буде проходити на зростаючому місяці від 6 по 12 місячні доби. На минулому тижні в нашій області відбулася історична подія в культурному житті краю. Десь сторіччя заснування обласного краєзнавчого музею. Музей – це той культурний заклад, який вчить нас пізнавати, вивчати і любити свій край. Розширює наш кругозір, дає можливість подумки перенестись у ті далекі часи, коли відбувалася та чи інша подія. Впізнати і відчути дух предків, геніїв нашої нації і, головне, простих творців історії. Відвідуємо музеї, долучаємося до глибини нашої бувальщини. Тернопільський обласний краєзнавчий музей – найдавніша науково-просвітницька установа Тернопілля. Його літочислення започатковано відкриттям 13 квітня 1913 року Подільського музею товариства «Рідна школа». Перша експозиція охоплювала великих 4 зали. У 1930 році, окрім Українського музею товариства «Рідна школа», відкрито регіональний Подільський музей, який у 1939 році реорганізовано в Тернопільський обласний історико-краєзнавчий музей. У його фонди було передано матеріали мистецької колекції замку Потоцьких у селі Помирянах та Кудринецького замку, збірки існуючих тогочасних приватних музеїв. В роки Другої світової війни, завдяки мужньому вчинку наукового співробітника музею Стефанії Садовської, було врятовано основну частину музейної колекції. Через аварійний стан пристосованого приміщення, що знаходилося на нинішній вулиці Валовій, а за радянських часів вона носила назву музейна, в 1968 році музей було закрито, а у грудні 1982 року було відкрите приміщення музею, в якому він зараз функціонує. Фондова збірка налічує близько 180 тисяч одиниць. Збереження постійно діюча експозиція увібрала 10 тисяч експонатів. Музейні матеріали постійно експонуються в Німеччині, Польщі, Франції, Румунії. У різних часи в музеї працювали провідні спеціалісти Єфрем Гасай, Ігор Герета, Стефанія Зелінська та інші. У свій час цей заклад очолювали Борис Ельгард, Венедикт Лавренюк, Микола Левчук. Нині музеєм керує Степан Костюк. Щорічно музей обслуговує понад 200 тисяч шанувальників старовини та сучасності. Відвідуємо музеї. Ви збагатитесь знаннями про рідний край і отримайте багато позитивної енергетики. Оздоровитесь і окрилитесь новими ідеями. Вони прославили наш край. Мар'ян Крушельницький – український актор, режисер, педагог, народний артист СССР, уродженець села Пилява Бучацького району. Георгій Петрук Попик – поет, громадський діяч, уродженець Шумського району. Борис Рудик – український вчений, хімік, уродженець села Москалівка Лановецького району. А в ці дні також народились відомі люди нашого міста і краю. Ганна Костів-Гуска – поетеса, лікар, уродженка села Бабинці Борщівського району. Ольга Миколаївна Лазаревська, завідуюча кафедри інструментального виконавства Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, уродженка Чорткова. Марія Дерманська з дому Яремко, начальник відділу Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, уродженка села Забойки Тернопільського району. Тамара Васильівна Пістун, народознавець, етнограф, уродженка Полтавщини. Володимир Кравець, ректор Тернопільського національного педагогічного університету, уродженець Гусятина. Володимир Крупніцький, директор агрофірми «Медобори», народився в Зборівському районі. Степан Троян, відомий в краї бізнесмен і меценат, уродженець села Сидорів Гусятинського району.
Колишні керівники області і Тернопільського району Петро Довганчук та Борис Косенко. Богдан Грасимчук, заслужений журналіст України, уродженець села Вільхівці Борщівського району. Антон Марчевський, монтер на ТВ4. Придивимось до місяця. Вдалі дні для вирішення важливих справ 15, 16, 19 число пополудні і 21 квітня. Несприятливі для вирішення важливих справ 17 і 18 квітня, а також 19 до полудня. 16 і 17, а також і 18 квітня сприятливі дні для висаджування цибулі та посіву петрушки, кропу, одним словом, усіх тих рослин, які плодоносять над землею. А посіву зернових 19-го. Порадимось з зірками. Овен. Для жінок найбільшою радістю будуть ті дні, коли їх оточуватимуть друзі і коли в сім'ї буде все гаразд. Їх порадує цікава зустріч, а також приємний сюрприз. У людей творчих очікується злет. Хтось захоче перешкодити або внести свої корективи у ваші плани. Телець, старайтеся виконувати свої обов'язки ретельно, ставтесь до всього, що стосується саме вас. Якщо у вас буде погане самопочуття, то навіть змініть режим дня. У бізнесі можуть виникнути якісь непорозуміння або зрив домовленостей. Темп життя може уповільнитися. Тельці, керівники, мають бути коректними у ставленні до підлеглих. Обережно за кермом. Близнюки. У вигідному становищі опиняться жінки. Вони будуть по-весняному привабливими і не тільки для своїх чоловіків чи коханих, а й для багатьох інших представників сильної статі, які знаходитимуть у них щось незвично чарівне. А загалом у представників цього знаку справи йтимуть непогано. У сімейних можуть виникнути сцени ревнощів та примирення. Рак. Сімейний маятник може коливатися то в один, то в інший бік. У четвер чи п'ятницю у вас з'являться гроші, і ви зможете придбати необхідні вам речі. Однак будьте уважні, щоб у чомусь не прорахуватись. Чоловікам не варто ризикувати, особливо з грішми. Краще довірте цю справу жінкам. У весняні вихідні не сидіть вдома, не дивлячись на погоду. Лев. Ваші зусилля досягнути запланованого будуть активно підтримані другою половинкою. Не допускайте будь-якої невпевненості чи розгубленості. Це тільки заважатиме досягненню задуманого і гальмуватиме ваш поступ. Не вірте обіцянкам тих, хто водить вас навколо пальця, особливо, якщо ви познайомилися з ним у березні. Діва. Доведеться шукати якийсь позитив у ситуації, що склалася останнім часом. Затягування часу не на вашу користь, але на цьому тижні ще нічого важливого не вирішуйте. Всі зустрічі цієї семиденки є для вас надзвичайно важливими, хоча й не кожна з них буде приємною. У декого взагалі можуть змінитися життєві принципи. Терези. Можете вирішувати найнагальніші справи і питання. Робіть вклади, беріть гроші у борг, використовуйте чиєсь майно і кошти. Перевага ваших задумів у тому, що ви змогли втримати колись скрутний час. А тепер дійте так, як підказує розум, бо вже з наступного тижня таких шансів може не бути. Скорпіон. Через амурні проблеми вдома можуть виникнути нові труднощі. Вам захочеться чинити по-своєму, а хтось не захоче цього підтримувати. А загалом прибутковий і цікавий тиждень. Навіть ті, хто тривалий час не зміг поліпшити своє фінансове становище, отримають надію на кращі часи. Вам буде емоційно нелегко і цікаво. Кінець тижня порадує сюрпризом.
Стрілець. Непоганий тиждень для вирішення організаційних і фінансових проблем. Зміни кола знайомств, надбання нових друзів. Легко можете розпрощатися зі старими і перейти до нового житла чи місця роботи або навчання. Загадковою видасться подія, що може статися наприкінці тижня. Тих, хто любить флірт, чекає цікавий тиждень. Козоріг. Декому доведеться похвилюватися за справи когось і близьких. Навколо буде багато порадників, але дійте, виходячи із ситуації. Не ризикуйте в діях, особливо з грішми. Чарівність ситуації полягає в тому, що з'явиться багато нового і перспективного, а пошук і неспокій будуть чинені щодня. Водолій. Для водоліїв це не найкращий час, бо доведеться виборювати свої права. Дадуться взнаки і помилки, допущені нещодавно. Виходячи з цього, вам інколи потрібно буде змовчати, а інколи навіть прикинутись, що ви дечого не розумієте. Ваша увага до партнерів має бути максимальною. Першопорядні проблеми постарайтеся вирішувати до четверга. У людному місці чи в дорозі є шанс познайомитись з майбутнім коханням. Риби. Наступний тиждень обіцяє бути раціоналістичним і водночас з перспективою на майбутнє. Займайтеся комерційними справами, шукайте вигоду від різних занять. Фізичні навантаження будете переносити досить добре. Знайдете задоволення від спогадів про минуле у вихідні. Гарно відпочиньте і знайдіть розвагу до душі. І наостанок. Ні перемоги, ні здобутки людському щастю не рідня. Потрібно, щоб щасливим бути, маленькі радості щодня. Все біжимо, такі розумні, все знаємо, чому і куди. Та прийде час і прийде сумнів. А що, як бігли не туди? Я зичу, щоб наступний тиждень приніс вам багато приємних і цікавих несподіванок. Побачимось.